Шановні колеги, добрий день. Я радий повідомити, що урядом Великої Британії було підтримано проєкт з актуалізації стратегії розвитку нашого міста і розробки організаційної методологічної бази Офісу стратегічних реформ та підготовки управлінської частини річного звіту за минулий рік. І Київська міська державна адміністрація має досвід успішної співпраці з проєктною командою UK-UA Британії України, це абревіатура така, підтримка реформ в Україні. В минулому році спільними зусиллями ми підготували перший річний звіт за 2014 рік. Він був високо оцінений міжнародними кредиторами Києва та дав можливість, хочу звернути вашу увагу, зберегти понад 100 мільйонів доларів США для нашого міста. Новий проєкт покликаний ще більш підвищити ефективність, прогнозованість і важливо, на чому я завжди наполягав, прозорість діяльності КМДА. Одним з ключових напрямків проєкту є актуалізація стратегії розвитку столиці на наступні 10 років. Це головний проєкт, що визначає пріоритети для розвитку нашого міста. Що ми очікуємо від кожного тут присутніх, що стратегія нашого міста буде розроблена до жовтня місяця. Це приблизно 4 до жовтня, це приблизно 4 місяці. Забезпечення успішного ухвалення Київрадою актуалізованої стратегії необхідно залучати до процесу ухвалення стратегії всіх депутатів Київради. Я сподіваюся, що у нас будуть обговорення. Дійсно, кожен з нас може додати ключові пункти чи для того, щоб ця стратегія була ухвалена і дійсно відповідала вимогам, які є на сьогоднішній день, стоять перед нами, стоять перед нашим містом.